У 2014 році агент на псевдо Казбек Рашидович зливав у Кремль закриті матеріали з правоохоронних органів України, влаштовував інформаційні кампанії цільового характеру, в інтересах Росії плодив на території України так звані правозахисні об'єднання, а також сприяв ухваленню шкідливих для інтересів України судових рішень. Про це повідомляє Центр «Миротворець», фахівці якого виявили існування агента Казбека та дослідили його контакти з Кремлем. То хто такий цей Казбек насправді і чим він займається зараз у 2020-му? Агентурна мережа в Україні – вкрай цінний ресурс для Кремля. Впродовж всіх років розв'язаної Росією гібридної війни вона, попри викриття, публічні обурення та спроби протидії з боку громадянського суспільства, засобів масової інформації та державних структур, залишається достатньо потужною і вельми скоординованою. На жаль, російські агенти впливу, їх достатньо багато. Я боюсь, що їх не бракує в оточенні самого Володимира Зеленського. І це знаходить відображення на державну політику України. Я маю сказати зі свого досвіду, що проросійські політичні експерти, проросійські телевізійні канали, проросійські телеграм-канали набагато краще координовані і узгоджені, ніж ті, які займають проукраїнські позиції. Якщо у проукраїнських експертів чи телеканалів можуть бути суперечності стосовно того, на кого з політиків вони орієнтуються, їх все-таки низка, то у проросійських вони чітко координуються, я б сказав, в такий командно-адміністративний спосіб. Проросійські політики, медіа, блогери та інші агентурні сорти розганяють фейки, просувають порядок денний Кремля, намагаються змінювати громадську думку в Україні на користь агресора, маніпулюючи та проводячи дискредитаційні інформаційні кампанії. Росія має свою агентуру впливу скуплених політиків, активістів, громадських діячів та організацій у Європі. Це факт. Про Україну, де проросійська політична сила, яку очолює кум Путіна Віктор Медведчук, представлена в парламенті, годі й говорити. Фракція ОПЗЖ – друга за чисельністю в Раді. Поки в частини суспільства зберігатимуться ілюзії щодо справжніх намірів Росії та ностальгія за колоніальним минулим, вплив агресора нікуди не подінеться. За останній рік агенти впливу Москви в Україні помітно заворушились. Мета їхня достатньо проста. Позбавляти Україну суб'єктності, перетворювати Україну на failed state і повернути Україну до російського впливу. Це не означає, що буде спущено сині-жовті кольори і піднято російські триколори. Ні. Але загроза повернення України до безпосереднього російського впливу суттєво виросла протягом останнього року, і це цілком очевидно. З 2014 року, після початку російської агресії, в Україні почала діяти неурядова організація «Миротворець», фахівці якої збирають, аналізують та публікують інформацію про загрози національній безпеці України. У травні 2020 року на сайті «Миротворця» з'явився масив листів із, вочевидь, зламаної електронної пошти Бориса Рапопорта. У 2014 році Рапопорт працював у команді тоді ще радника Путіна і куратора плану окупації східних, південних та центральних областей України, так званого плану «Новоросія», Владислава Суркова. Поштову скриньку, яку хакнули невідомі хакери, Рапопорт, схоже, використовував як архів, оскільки більшість листів переслані із його робочого урядового імейлу, зазначають у «Миротворці». Борис Рапопорт у команді Суркова займався окупаційним напрямком. В його сферу діяльності, зокрема, входили кураторство окупованими територіями Грузії, Молдови та України. У процесі дослідження масиву даних із архіву аналітики центру звернули увагу на переписку Бориса Рапопорта з адресатом на ім'я Казбек Рашидович. У 2014 році Казбек надсилав у Кремль закриту інформацію з правоохоронних органів України, заздалегідь перекладено російською мовою, вів комунікацію щодо можливих інформаційно-пропагандистських операцій на території України із залученням народних депутатів, тоді ще незабороненої комуністичної партії і так далі. Загалом був ініціативним, вказують експерти «Миротворця». Центр публікує результати свого дослідження про Казбека частинами. Вийшло вже 3, але обіцяють ще. У першому матеріалі «Миротворець» пояснює, як з'ясував особу агента. Адреса імейлу Казбека містила літеру А та 7 різних цифр. Аналітики припустили, що літера може бути пов'язана зі справжнім ім'ям або прізвищем, а набір цифр – номером телефону. Пошуки у відкритих джерелах дали такий результат.
Як виявилося, у місті Києві стаціонарний телефон 411-21-48 встановлено на оболоні за адресою вулиця Маршала Тимошенко, будинок 13А, квартира 186. Цей номер телефону, за даними з відкритих джерел, належить особі на ім'я Портнова ТВ. Аналітична система U-Control допомогла нам з'ясувати, що за адресою вулиця Тимошенко, будинок 13А, квартира 186, місто Київ, зареєстровано ФОП «Портнов Андрій Володимирович». Колишній нардеп, заступник голови адміністрації президента втікача Януковича Андрій Портнов утік з України в 2014-му і повернувся назад рік тому після виборів президента. Кримінальне провадження проти Портнова було закрите в ГПУ минулого року. У миротворців вважають, ніби Портнов зберіг своїх людей у правоохоронній системі України і натякають на зв'язок соратника Януковича із нинішнім керівництвом Генеральної прокуратури та ДБР. Публікації миротворця щодо агента Казбека відбулися на тлі спроб кримінального переслідування п'ятого президента України Петра Порошенка. ДБР розслідувало понад два десятки кримінальних проваджень. Багато з них були відкриті за заявами саме Андрія Портнова. Чи є Портнов і агент Казбек однією і тією самою людиною? Людиною, яка таємно співпрацювала з Росією за часів Януковича і чи співпрацює з державою-агресором зараз? За великим рахунком, це мають визначати спеціальні служби. Тобто, я не думаю, що жоден політичний експерт має достатній рівень компетенції і достатній рівень допуску до інформації для того, щоб чітко сказати, ось це він. Але якщо ми беремо ставку на аналітичні порівняння, аналітичні можливості, то дуже багато збігів у тому, що робив і робить Андрій Портнов, і у тому, що звучало так чи інакше у відповідних посланнях і спілкування з паном Рапопорт. Вочевидь, історія з Казбеком матиме продовження, адже миротворець обіцяє нові публікації і, може, знайдеться хтось з парламентарів, хто зможе, бодай, змусити відповідні органи перевірити викладені факти і відреагувати відповідно до закону.